Зустріч у прикарпатських зорях розпочалася з інтелектуальної гри «Брейн-ринг». За два тури хлопці та дівчата встигли показати всі свої знання світу професій. Разом з цим діти мали нагоду познайомитися із новими цікавими спеціальностями. І головне, все це відбувалось у легкій, веселій формі. Це профорієнтаційна робота з учнівською молоддю для того, щоб вони могли визначитися, свідомо вибрати майбутню професію. І для того, щоб ці діти йшли в майбутнє, вони вибрали правильну дорогу. Тому що, можу сказати, з гіркого досвіду зараз багато таких престижних професій. Дітки закінчують вищі навчальні заклади, перебувають в нас на обліку. Особливо затребуваними у наш час є робітничі професії, каже спеціаліст Центру зайнятості Ірина Іванців. Саме їхня популяризація і займає провідне місце у профорієнтаційній роботі. Це і сльосер з ремонту автомобілів, і кондитери, і пекарі. І тому ми з дітей збираємо для таких, ми це все проводимо в інтерактивних іграх, так само брейн-ринг, також КВК. І дітки вже бачать, які професії дійсно є потрібні, які користуються попитом на ринку праці, скажімо так. Тому що повинно складатися, дитина повинна мати «хочу», те, що вона хоче, те, що вона може і те, що ще треба. Щоб це все було разом взаємозв'язано. Під час відвідин «Слободи» спеціалісти служби зайнятості організували для дітей і особливий урок. На його меті була також грамотна професійна орієнтація. А старшокласники могли відразу дізнатись, ким у майбутньому можуть стати. У цьому їм допомагали комп'ютерні тести. До речі, кращих учасників цих заходів гості з районного центру відзначили приємними подарунками. Тому всі залишились задоволеними. Це було дуже захоплююче, я дізналася багато нового, почула назви багатьох професій, яких я раніше не знала. Сподобався конкурс від служби зайнятості. Так як я зараз закінчив 9 клас і стою перед вибором професії, то, можливо, мені це поможе вибрати професію, яка більше підходить для мене і яка б подобалась мені і була б доброю для мене в подальшому житті. Робота з молоддю посідає важливе місце у житті міськрайонного центру зайнятості. Тут важливо правильно вплинути на майбутній вибір дітей. Головне, щоб він був свідомим і виваженим. Робота з молоддю йде постійно по всіх школах, це з старшими класами. Також молодші класи охоплюються більше такими суто іграми профорієнтаційними. Літом поки що тільки в нас лікувально-оздоровчий табір «Прикарпатські зорі», але з початком навчального року будуть далі всі школи, будемо співпрацювати зі школами, тому що зараз ще службою зайнятості роздані щоденники всім учням старших класів шкіл міста і району. Це такі профорієнтаційні щоденники школяра, в якому просто йде робочий щоденник, і крім того, зразу йдуть і тести, і якісь нові професії, які з'являються, діти можуть зразу собі прочитати в цьому щоденнику. Зі «Слободи» Мар'яна Мацьків, Сергій Куриляк. Спеціально для телеканалу НТК.